ми ж як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. Тож, українське військо дуже важко, поступово, але впевнено просувається вперед в районі Роботиного. Усі деталі у Павла Васильєва. Нові прориви ЗСУ на фронті. Хай знає, що це наша земля, що ми тут. Гросмейстерський задум Залужного. В ідеалі загнати чорних у цунг-цван. Фактор осінньої мобілізації. Чи зможуть змінити ситуацію майже півмільйона нових російських багнетів? Де нині точаться найзапекліші бої? Аналіз найважливіших подій на фронті від фактів тижня. Не так швидко, як хтось, можливо, очікував, але невідворотно. На Південному фронті Збройні сили України звільняють все нові і нові території ціною життя наших військових. За даними нашого Генштабу, після звільнення Роботиного в Запорізькій області, ЗСУ просунулися у напрямку Новопрокопівки, де вже закріплюються на досягнутих рубежах. І судячи з цих кадрів, український прорив в районі Роботиного триває і на іншому напрямку, біля Вербового. Щоб ви розуміли, зайняли п***ські окопи, кохи п'єм їхнє. Інші приголомшливі кадри з поки що окупованої лівобережної частини Херсонської області. Біля Антонівського мосту – синьо-жовтий прапор. Хай знає, що це наша земля, що ми тут. Водночас на північному сході тривають відчайдушні спроби росіян дійти до Куп'янська. Насправді всі ці події на фронті довжиною в 2000 кілометрів взаємопов'язані. І далі ми детально розкриємо цей зв'язок і зробимо свій прогноз на найближчі місяці. Наразі події на фронті нагадують велику шахову партію, де з обох сторін сотні тисяч фігур. Білі щодуху намагаються прорвати оборону чорних. Тиснуть на південному флангу, стримуючи контратаки на сході, намагаючись знайти проходи і вразливі місця. В ідеалі загнати чорних у цунг-цванг, ситуацію, в якій будь-який хід у відповідь лише погіршує ситуацію. Головне при цьому – час. Дебют цієї партії виявився довгим, але літня кампанія ЗСУ дозволила підготувати наступну фазу контрнаступу – ймовірні стрімкі прориви. І в цьому сенсі Вербове – не лише точка на карті. Вербове означає, що ми досягли досить значних результатів, і по мірі посилення нашого тиску, якщо такий тиск відбудеться, то ми маємо всі шанси дійсно прорвати останні лінії оборони противника і вже виходити на оперативний простір. Треба просто ж розуміти, що якщо ми там прориваємося, ми охоплюємо Токмак і чорнітувати, і можемо вже розвивати свій наступ. Тобто далі спротив окупантів має бути слабшим, а наш темп – швидшим. Токмак по колу в цих лініях в оборонних грядутах, інші там місця вони кругову оборону планують займати, а Мелітополь вони тільки зараз щось намагаються там побудувати, а за Мелітополем взагалі нічого немає, ну, оборонних споруд. Але чи саме Мелітополь – мета нашого майбутнього прориву? На південному флангу існує щонайменше три потенційних точки проривів. Вже згаданий плацдарм біля Роботина, район тимчасово окупованої Васильівки і Волноваський напрямок від Вугледару. Стратегічна мета в будь-якому місті – перерізати російську логістику між Донеччиною і Кримом. І в цьому гросмейстерський задум Залужного – демонструвати готовність бити одночасно на багатьох напрямках. Все, що є, вони намагаються з'ясувати, де ж саме, де ж ми будемо бити. Куди-куди. Зараз підроботено там дві дивізії. Ну, добре, значить, вдаримо по Волновасі. Ну, наприклад, я так на мене сказав. Ну, тобто туди, де вони не очікують. От це є перевага нашої тактики, що, ну, я казав ж про пана Залужного, що він вміє дивувати приємно нас і дуже неприємно ворога. Тобто вони постійно не очікують, де саме буде наноситися удар. І це є наша конкурентна перевага. Така ж логіка і рейдових дій на окупованій Херсонщині, аби тримати там російські резерви, забрати їх звідти, підставити під неминучий удар ворожу логістику на Кримському перешийку. На декількох напрямках, то там докладемо зусилля,
потім там докладемо зусилля, ворог починає реактивно реагувати, от в цьому ж ініціатива і полягає. Він бачить там, пішли на завітне бажання. Він думає, от у хахлів завітне бажання, у нас воно не зовсім завітне, давай туди перекидати резерви. От, тим часом тут на роботи не пішли, вони резерви ці сюди кидають. Цих резервів не вистачає, у нього ще й резерви на Херсонщині. Вони перекидають резерви з Херсонщини, а тим часом на березі утворюється плацдарм. На перший погляд, для ЗСУ все складається вдало. Але російський генштаб також не сидить, склавши руки, і готує свою відповідь. Так, взимку під Вугледаром 72-га бригада ЗСУ множила на нуль військову міць еліти російської армії – 155-ту бригаду морської піхоти. Нині в російській армії катастрофічна нестача професіоналів. Це був дійсно підготовлений особовий склад для ведення специфічних видів дій. Перемолотили морпіхів під Маріуполем, десантників під Гостомелем, під Ірпенем, під Бучею. Тобто люди є, мобіки, чмобіки, ще там як по-різному можна назвати, а підготовлених десантників немає. Тож цілком ймовірно, що невдовзі в Росії розпочнеться нова хвиля масової мобілізації. Спробують якість компенсувати кількістю. Тими силами і засобами, які є у росіян на сьогодні, досягнути своїх цілей, вони вже навряд чи зможуть. Тому що вихід – це збільшувати ресурсну базу. От. І тут і хочеться, і колиться, але очевидно, що вони будуть і людські резерви черпати зі своєї держави і намагатись наростити якось і матеріальну частину. Йдеться про 450 тисяч додаткових багнетів. Все відносно. Це для нас велика кількість, для росіян це невелика кількість, вони можуть собі таке дозволити. І, в принципі, це цілком ймовірна величина, якщо можна сказати, тому що вони вже проводили таку об'єму мобілізацію. І це, власне, той об'єм, який вони собі можуть дозволити. І не забувайте, що паралельно з цим вони проводять ще активну роботу по вербуванню контрактників. Тож, вже за 3-4 місяці після нової хвилі мобілізації окупанти можуть суттєво наростити людські м'язи. А ось з технікою все набагато важче. Щоб збільшити виробництво танків, потрібно побудувати ще один завод. Той завод, який працює, там є певні технологічні процеси, ну, знаєте, як кажуть, 9 жінок за місяць дитину не народять. Тобто це певний процес, тобто неможливо. Якщо можна виготовляти танків, зараз вони виготовляють десь до 400-500 на рік, то перевести на 2-3 тисячі на рік, ну, це неможливо. Але попри втрати, окупанти і досі тиснуть на північному сході в відчайдушних спробах захопити Куп'янськ. Головне для них – зайняти лівий берег Осколу. Мета незмінна – відволікти частину наших сил з півдня і виграти собі трохи часу. Ще ось-ось і спекотне літо скінчиться. Попереду рясні дощі, тож задача ЗСУ – скористатися сухою погодою по максимуму. Дощ пройшов через там декілька годин все. Якщо він йде там декілька тижнів, то і тиждень, то це понятно, там вже розкисло все. Ну, по прогнозу, ще 2 місяці нас ми будемо без якихось, ну, таких суттєвих опадів, без багнюці на землі, тобто десь до, ну, півтора місяця. Для Сил оборони України важливо без зайвого ризику ввести в бій західну броньовану допомогу. Леопарди і Бредлі мають воювати, а не буксувати в багнюці. Росіянам також необхідний час. Там сподіваються поставити війну на паузу. Кремль досі вірить, що Захід втомиться допомагати Україні. І для цього московські пропагандисти запустили цілу інформаційну кампанію. Мовляв, російська армія знищує леопарди десятками. Щоправда, західні ЗМІ вже підрахували. З загальної кількості в 71 машину росіянам вдалося знищити лише 5. І, безумовно, це говорить про високу надійність цієї техніки, тому що ми знаємо щільність вогню, артилерії, щільність протитанкових засобів противника на всіх напрямках ведення бойових дій.
Тому ми можемо говорити, що разом із великою обережністю щодо використання цієї техніки, вона сама ця техніка зарекомендувала себе як надійне озброєння. Давайте ще. Тож поки росіяни відчайдушно латають дірки у своїй обороні, ЗСУ шукають в ній найслабші місця. Дуже бажано прорвати оборону до можливості застосувати от той масив техніки, який ми отримали від партнерів, з максимальним результатом. Якщо ні, значить будуть обирати інші тактичні прийоми, інші способи ведення бойових дій. Єдине, що може спинити наш наступ, це нестача ресурсів. І саме збереження ресурсів, людських і матеріальних, головна задача нашого Генштабу. Але чи буде завершеною наша партія після того, як білі фігури дістануться цього краю дошки? Вочевидь, ні. І нові дебюти, і гамбіти будуть розіграні на нових шахівницях. Аж до остаточної поразки чорних на сході і на півдні. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.